Сила, стійкість та залізна дисципліна. У Дніпрі пройшов чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств. Демонструвати свою майстерність приїхали спортсмени з інших регіонів. За чемпіонство змагались 22 клуби із Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Харківської та Кіровоградської областей. Детальніше – Іван Петреско. Рівень підготовки бійців високий. Тренування проходять регулярно і, не дивлячись на обмеження, вихованці з Дніпра займають призові місця. Кіра Воляшенко – спортсменка одного з дніпровських клубів. На цих змаганнях вона виборола золото. Дівчині 14 років і сьогодні рівних їй не було. Саме з ММА я займаюся десь роки три, а боротьбою, вже, думаю, четвертий. Пішов дуже велика конкуренція, зараз наростає у дівчат. У мальчиків я вже мовчу. Там може бути по 32 чоловіки у категорії. У дівчат все більше, більше конкуренції, все більше дівчаток у цьому спорті. Це дуже радує. Спортсменка відома не тільки в Україні, а й за кордоном. Дівчина неодноразово ставала призеркою на чемпіонатах світу. У 2021 році я їздила у Болгарію та зайняла перше місце на чемпіонаті світу. А у 2022 році я їздила у Абу-Дабі та зайняла третє місце на чемпіонаті світу. В Україні спортсмени з Дніпра регулярно займають призові місця на чемпіонському п'єдесталі. Про це розповів президент Дніпровської федерації ММА. Бійці нашої області вже не перший рік становиться найкращими в Україні. Тобто наша область займає перше місце 2-4 роки вже підряд. До цього кожного разу вона попадає в тройку найсильніших. І завдяки спортсменам нашої області збірна України на чемпіонаті світу зайняла перше загальнокомандне місце. Так що рівень наших спортсменів іменно нашої області дуже великий. На чемпіонаті Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА-2023 змагались 220 спортсменів. Показували майстерність бійці віком від 10 років та старше. Серед них призери та чемпіони міжнародних змагань, спортсмени з найкращими результатами були нагороджені медалями, кубками та додатковими призами від військових. Я хочу поблагодарити наших воїнів, поблагодарити нашу армію, тих, хто захищає на фронтових лініях нашу країну від агресора, який на нас напав. Сказати їм велике спасибо, слава ЗСУ. Благодаря їм ми маємо можливість сьогодні провести чемпіонат області. З часу повномасштабного вторгнення це перші змагання зі змішаних єдиноборств обласного рівня. Батько одного з наймолодших спортсменів Єлісія Єгорова розповідає, до змагань готувались серйозно. Їхати чи ні, думок не було. Для дітей зараз дуже мало турнірів проводять. І це один із них. І тому ми приїхали і взяли участь. Після змагань всі учасники, які зайняли перші місця, автоматично потрапляють на чемпіонат України. Його проведуть через декілька місяців. Для дітей у Полтаві, для спортсменів віком від 14 років у Вінниці. Іван Петреску, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».